Знаходимося на сході. Ми знаходимося на сході України у Луганській області. Цей батальйон створений з добровольців. До його складу увійшли місцеві активісти та представники Майдану. Я Мельничук Сергій Петрович, командир батальйону територіальної оборони Луганської області. Формуємося на основі місцевих громад, тобто місцевих жителів, а також є представники Майдану. В батальйон беремо тільки людей, добровольців, які патріотів, які будуть захищати країну і кордони нашої країни. Ми захищаємо територіальну цілісність України, нашої родини. Здесь зібрались патріоти, ребята, ми зібрались ті, кому не безразлична судьба нашої країни. Те, кому не безразлична судьба наших сімей, з многими з цих ребят ми стояли і на Грушевського, і на Інститутській, і на Майдані, все время. І зараз теж здесь ми прикриваємо друг другу спину. Всі знаходяться патріоти на території військової частини, які виконують обов'язок і проявляють громадянську сознательність. Захищають Україну від сепаратистів і російських бойовиків. Я з 2 грудня приїхав на Майдан, коли побили студентів. Ми приїхали на Майдан, так і по сьогоднішній день практично вдома і не були. По пару днів десь там колись був час виїхати додому, а так переважно всі знайомі, ми всі там. Ребята, многі ребята з Майдану, які були на Майдані, які проливали свою кров, лежали теж свої життя без зброї, тепер в руках ми зброєм, вони захищають, вони вибили собі це право захищати свою родину. Дівчатки розбирають на скорість зброєм, розбирають і збирають, навіть краще, ніж парні. Так, дело в том, что их практически не учили, им показали, они все это поняли. У них просто бажання є. Да, їх ніхто не заставляє брати зброю в руки, а в них є бажання своє. Ніхто не може захистити мою країну замість мене, бо якщо така ситуація вже сталася, то кожен може залишитись вдома і сказати, що хтось зробить це за мене. А я вважаю, що за мене і за мою свободу ніхто не може і не має помирати, захищати, якщо це можу зробити сама. 13 членів угруповання «Луганська Народна Республіка» нині дають свідчення. З якою цілею ви заходили в Луганську? Щоб сарамат вибороти. Вони атакували дільницю у Новоайдарському районі і погрожували членам ТВК. І взяли там бюлетені вибори. Додамо, що під час спецоперації затримання нападників силовики ліквідували 2 терористів. У затриманих бойовиків вилучили 12 автоматів та ручний кулемет Калашникова. Вони – гаранти стабільності у районі. Під час виборів президента бійці забезпечували тут спокій та порядок. Завдяки присутності батальйону вибори відбулися у більшості міст на півночі Луганщини. Місцева міліція в області, її фактично немає. Вона бездіє. При цьому, при їх наявності, приїжджають озброєні люди і зривають державну символіку, знущаються над людьми, грабують машини, будівлі, людей грабують. За нашою спиною фактично немає ні грабунків, ні розбою. Нічого. На даний момент ми займаємося тут наведенням порядку і підтриманням миру. Оскільки місцеве населення дуже залякане відсутністю будь-якої стабільності, будь-якої охорони. Ми тут, щоб люди відчували хоч якусь підтримку від цих сепаратистів, від бандитів, яким дали в руки зброю і дозволили робити все, що вони хочуть. І нас люди місцеві просили лишатися як можна довше, тому що вони не відчувають підтримки ні від кого. Міліція тут не існує, а якщо існує, то в багатьох випадках вона на стороні сепаратистів або просто відходить в сторону, і тому ніякої охорони, ніякої безпеки цим людям дати не може. І ще один момент мене дуже так взяв за душу, що люди, коли включали цей телевізор, вони сказали таку фразу, що ми дивимося Західну країну, Центральну, все. У людей проходять вибори, люди святкують. Після того, як проголосували, йдуть там на пікнік, жарять шашличок. Вони щасливі і все. А те, що відбувається тут, то вони дивилися, у них майже сльози виступали, вони казали, чого так у людей, а у нас таке тут відбувається. І ніхто їх захистити не може.
Так як ми являємось гарантами стабільності, от, наприклад, от, останній випадок було затримано 4 людини, які блокували військову техніку. От. Ми не говоримо, що це сепаратист. Це ті ж самі наші люди, от, тільки в них свій погляд. От. Це люди, які хочуть зняти дійсну владу і щоб прийшли нові сили до влади. Майже 80% цих людей – це люди, які з нами одних поглядів. Просто проросійська пропаганда їх переформатовує ну, на свою сторону і фінансує, користуючись тим, що у людей зараз безвихід з грошима. Вона просто цим користується і робить ці безлади. Наш підрозділ займався забезпеченням волевиявлення громадян. Поступила звістка, що банда молодчиків в формі російського козацтва тероризує Новоайдарський район. Нам було вказано, що вже на той момент, коли ми там були, було розграбовано, розгромлено і викрадено бюлетні із двох дільниць. І в результаті бою скриньки було повернуто, було захоплено в полон 14 російських козаків. Один із них являвся прокурором Джанкойського району Крим. Ці люди були озброєні зброєю, яка прийшла із Криму. Це друга рота морської піхоти. Це цю зброю росіяни забрали у наших морських піхотинців. Ми не маємо допускати провокацій. І коли стаються такі речі, ми маємо діяти тільки в таких ситуаціях. Бо перші ми їх чіпати не будемо, це неправильно. Але зрив президентських виборів в Україні – це дуже серйозно. І насправді, коли так стається, то ми маємо діяти. Ми давали присягу народу України. І зброю в руках ми тримаємо тільки для захисту. В Луганській області, в місті Новоайдар, де була вбита перестрілка з сепаратистами і при веденні бою був поранений на виліт з автомата Калашнікова зампотил нашого батальйону. Група виїхала на відбіт їх. Ми під'їхали на допомогу к ним. Почалась перестрілка. Попали під перекрестний вогонь. От. Я сидів сюди, отак от сидів. І ззаді мене сепаратисти ударили. При затримці сепаратистів був поранений мій друг Ярослав. Його звати. Ми разом відступали. Його було поранено, він поранений в живіт, червну порожнину. І також куля попала в автомат. Автомат вийшов повністю з ладу. Це пуля, яку ми витягнули з того автомата. От. Калібр 5,45, автомат Калашника, такий самий. І схожа пуля також пройшла через його живіт. І така сама пуля пройшла через його живіт. Слава Богу, він живий. Оце ж його кров, між іншим. От його кров. Бачиш? От кров від нього. От кров. Боже, покажи. От кров від нього. Все було в крові. Все було в крові. Ну, ми його перев'язували, але під вогнем, під стрільбою, під час бою не дуже ясно перев'яжеш. Ну, ми його перев'язували. Ну, вдалося нам його доправити. Вони не отримують за це грошей. Вони не отримують ніяких призів. Вони не отримують за це ані грошей, ані нагород. У цих наметах тренуються, харчуються та сплять. Тут розгорнутий польовий шпиталь. Наразі там є поранені, які не отримують професійної медичної допомоги. Вони допомагають собі самі. Вони самі собі допомагають.
Ми знаходимося в польових условиях, де у нас немає необлаштованої якоїсь операційної. Медики нашого батальйону, які були і медиками на Майдані, обтягнули просто клейонкою кімнату, підвісили зверху фонарик, тканю, яка призначена для портянок, біла ляна. Зробили операційний стіл і в таких умовах оказували пораненим допомогу. Тяжке поранення. Щоб його довезти до госпіталя, ми його перевозили грузовим автомобілем. Забезпечення йде дуже погано. Трохи це вина в тому, що не співає бюрократична система, не співає за нами. В остальному ми ходимо хто в порваних кросівках, хто в тапочках. Ну, так як у нас є такий трохи жахливий вигляд, що касається обуви. Нас забезпечують місцеві жителі, які прихильники самостійної України і виступають проти сепаратизму. Привозять нам мед, молоко, картоплю, лук, морковку. От, ну і хліб там балують нас, там буває, редиски привезуть пару мішків нам щоб прокормити наших бійців. І місцеві жителі, які тут є, теж підтримують більшість. Фінансування нам надають за пожертви волонтерів, які їздять по підприємцям, по людям, які хочуть нам допомогти і допомагають нам. Це справжні герої України. Вони справжні герої України. Знають, якщо не зроблять вони, ніхто не зробить. Вони в тих палатках. Бійці в цих наметах залишаться до кінця. Коли я їх запитую, коли все скінчиться. А вони відповідають, коли ми прокинемося у вільній демократичній Україні. Я не можу сказати цього наперед, але можу сказати точно, що залишусь тут до тих пір, доки це буде потрібно. Многі ребята, які знаходяться тут, вони стоять тут за правду. Вони за правду, за справедливість. Вони хочуть добитися того, чого не можуть добитися міліція, чого не можуть добитися, чого багато бояться. Тобто багато бояться брати оружие в руки і йти воювати, йти захищати свою родину. Я хочу, щоб Україна була ціла, щоб не розкололася, щоб не залишився ось такий кусочок маленький, що намагається зараз зробити. Хочу, щоб люди жили свободно, щасливо. Молітесь за нас. Щоб треба буде, тільки ми тут і будемо. Саме головне, що ми будемо стояти тут до останнього. Ми стоїмо до кінця. Ми не відступаємо назад. У нас немає такого поняття, як відступити назад. Ми йдемо тільки вперед. Як довго? Поки не зачистимо всі області свої. Непонятно, скільки це буде, скільки треба буде, стільки будемо здесь стояти. Дуже люблю свою сім'ю, але коли не буде країни, то про яку сім'ю можна говорити. Морально важко, дуже важко. Але я в душі відчуваю їхню підтримку. Я знаю, що вони мене зрозуміють, вони мене підтримають. Все буде добре. А потім треба буде навести порядок в самій країні. Просто я вважаю, що не варто починати прибирання в будинку, який вже палає, який горить. Спочатку треба потушити цей будинок, а потім будемо робити вже велике прибирання. І все буде добре. Саме головне – це внутрішні враги. Коли внутрішні йдуть розборки, це одно. Це теж нелегко, це теж є кров. Але коли йдуть внутрішні враги, коли входять в країну, це зовсім інше вже. Скажіть, будь ласка, скільки вам років? 22 роки. 18. Для всієї країни хочу передати, щоб кожна людина зникла поняття рабського страху. У кожного в коду ще є поняття рабський страх. Тому буде важко в житті цьому жити. У нас немає цього страху. Я недавно наблюдав жіночку, яка тут, в центрі цих бойових дій, наділа на себе українську вишиванку і сказала мені, набридло боятись, мені вже надоїло боятись. І того, що буде, то буде. Вона в вишиванці серед ночі привезла на ці вибори виборчі бюлетені на велосипеді. Я дивився на цю жінку, без жодної охорони. На велосипеді ночі привезла бюлетені, члени якоїсь комісії, не знаю якої. В вишиванці сказали, мені набридло боятись. Все. От на таких людях і буде триматися Україна. Вона прожила?
Да, і на таких людях ми здобудемо перемогу. Слава Україні! Слава Україні! Прямо з батальйона для Еспресо ТВ Бьянка Залевська.